Сьогодні в Сергійка мав виповнитися 32 роки. Ніколи не міг подумати, що 32 роки ми будемо святкувати таким чином. У день народження сина батько Сергія Коновала прийшов на його могилу. Командир Сталевої сотні загинув 6 квітня цього року на Донеччині. За 2 місяці, каже Сергій, досі не змирився із втратою старшого сина. Саме страшне – це ночі. В день працюєш, більше-менше якось відволікаєшся. Ну, а вночі ми просто перестали спати. Але таких, як ми, таких сімей, таких болей дуже багато. От на нашому фоні маленька частинка Тернополя – це наші самі кращі діти, самі кращі люди. Наше завдання – пам'ятати, віддати гідно, віддати честь все, що наші хлопці заслужили. Це день ветерана. Однією з мрій Сергія було створення простору для побратимів, які повертаються з фронту, щоб згуртувати і підтримати. До цього, безумовно, треба було прикладати зусилля, він йшов дуже наполегливо. Ну і з самого дитинства його риса характеру була наполегливість. Сергій показує дитячі світлини сина. Це, напевно, 1,5 роки. Саме перша фотографія, що в нас є з маленьких. Це мельниця Подільська в селі він. На багатьох фото Сергій із домашніми улюбленцями. Завжди вдома були то собачки, то котики. Одна з перших улюблених собачок Найда – це котик Пумка. Дуже просив, щоб одну ніч переночував той котик. В результаті він нажив 7 років. Характер у сина був спокійним, каже Сергій. Хлопець з дитинства був сором'язливим. Також не терпів несправедливості і завжди намагався змінити світ на краще. Він дуже любив лялькові театри. Кожну неділю з ним ходив в ляльковий театр. Була вистава «Три поросятки і містер Вовк». Така одна сценка, як Вовк має напасти на поросяток, в засідці сидить. Ці поросятки так весело підходять до цього місця, і всі діти, безумовно, всі дуже переживають за цю ситуацію, за тих поросяток. А один Сергійко, ну, йому тоді десь 5 років було, підривається і біжить на сцену, кричить: там Вовк, там Вовк. Ну, я його під самою сценою вже зловив, а то він би, безумовно, того Вовка бив би. Ну, тобто, оця риса така, що от треба щось змінити, і він не сидів пасивно, а прався і робив. А ще, каже чоловік, Сергій був дуже відповідальним. Коли народився молодший син Артем, постійно ним опікувався. Яблучне пюре водою Артемка. Відповідально і турботливо відносився до брата. Ну, взагалі, він був дуже відповідальний. У дитинстві Сергій любив читати. Любов до книг проніс крізь усе життя. У школі також захопився туризмом. Це, каже батько, допомогло на війні. Він займався штурмовим альпінізмом. Оці навики туризму йому допомогли. Він сам тренувався і інших тренував. Навіть було таке, що ми з дружиною до нього тренування попали. І набагато легше виглядало, вже самі як попробували, то зрозуміло, наскільки це складно. Найбільше, розповідає Сергій, шкодує про те, що через роботу проводив мало часу з дітьми. Ну, якщо б можна було вернути назад, то я би, напевно, набагато більше часу проводив би з дітьми. Така моя порада всім батькам. Гроші, заробітки – це не вартує того. У 2013 році Сергій був активним учасником Революції Гідності, а як тільки почалася війна, пішов на фронт, хоча на той час ще був студентом. Батькам про події на Сході багато не розповідав. Перша його ротація, він їхав як медик, ну, але потім з часом тягнувся і вже пізніше їздив як піхотинець. Турбувалися, переживали, але він заспокоював і ще сказав, що там настільки страшно, як всі думають. Ну, максимально старався заспокоїти. У 2022 році Сергій йде на війну вже із молодшим братом Артемом. Як і в дитинстві, вони завжди разом. З першого дня вони разом поїхали на фронт. Постійно один біля одного. Ну, це мене в якогось боку і заспокоювало, тому що знаю, що допоможуть один одному. 6 квітня Сергій гине, виконуючи бойове завдання на Донеччині. Батько каже, досі не вірить у те, що його більше немає, але вчиться жити із втратою. І в пам'ять про сина хоче реалізувати один із його задумів. Неодноразово, спілкуючись з Сергійком, то він говорив своє завдання, скажімо так. А після закінчення війни об'їздити
місця полеглих побратимів і запалити факел кожного місця, де хто загинув, згадати. Тому що саме основне завдання для нас – це зберегти пам'ять про полеглих хлопців. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.